апарати штучного дихання передали Закарпатській обласній клінічній лікарні імені Новака. Апарати штучної вентиляції легень, які ми отримали у лікарні, і в зв'язку з тим, що потреба в деякому обладнанню є велика і в Україні, то і Хмельницький центр отримав обладнання за допомогою наших волонтерів. Отримала Інститут мозково-серцево-судинної хірургії, Інститут хірургії серця Бориса Тудорова також отримав апарат ЕКМО. І таким чином постійно ми можемо, скажімо так, забезпечити або закривати ту нішу, яка у нас десь потребує удосконалення і покращення. Подібні прилади наразі є дуже необхідними. Солдат завжди немає багато патронів, да? Так і в медицині завжди немає багато обладнання і медичних засобів. Тобто там його треба постійно вдосконалювати. Апарати штучної вентиляції легень, вони відповідно дуже потрібні для проведення оперативних втручань, особливо для дачі наркозів. Таку допомогу вдалося отримати дякуючи міжнародній співпраці між волонтерами. Під час військових дій до нас в організацію прийшов і вступив професор Андрій Ніконенко, який співпрацює із клінікою Хельсінкі, яка допомагає Україні і передає дуже велику гуманітарну допомогу. В тому числі це апарати штучного дихання. Подібна допомога медичним закладам відбувається не вперше за період ковіду чи війни. Ми з лікарнями працюємо вже досить давно. Під час не тільки громадської організації ми допомагали лікарням співпрацею також із агенцією ШАС міжнародного розвитку під час ковіду. Передавали багато техніки медичного засобів захисту, передавали також їм кофеварки, мікрохвильові печі для того, щоб лікарі під час боротьби з ковідом могли себе почувати як вдома, тобто нагріти собі харчування, чи попрати собі білизну, чи відпочити для кімнат відпочинку. Така тісна співпраця волонтерів з лікарями дає змогу жителям нашого краю відчувати себе в безпеці.